Головне для мене – це виконання бойового наказу і повернути людей назад, які зі мною. Вона означає для мене дуже багато. Це подяка мені за мої труди. Країна дала вам спокій 30 років. 30 років. І за цей спокій зараз треба платити. Мене звати Федоров Олег Васильович. Я старший сержант. Мені 50 років. На даному етапі я командир взводу мотопіхотної роти, мотопіхотного батальйону, мотопіхотної бригади. Займаюсь навчанням молодого нашого поповнення, яке до нас приходить. Збройні сили України мене мобілізували в 22-му році, 3 вересня. На розподільчому пункті записали мене як командира бойової машини, так як я був молодшим сержантом із срочної служби. Мене що першого, що крайнього разу, мене страху не було. Мене всі рази, от скільки я на бої виходив, мене я якось переключаюся. Головне для мене – це виконання бойового наказу і повернути людей назад, які зі мною. Це саме головне для мене. І в ці часи, оці наступ там або виїзди, бо це ж не тільки наступ на бойове завдання. От наступ може бути один день, а остальне время екіпаж, машина забезпечує піхоту, бо ми ж мотопіхотна бригада, мотопіхотний батальйон. Тобто в нас є техніка і є піхота. І цих людей, які от виконують бойові завдання, бойова машина вивезла. Екіпаж состоїть із трьох людей. Механік, навідник і командир. Командир – це є, ну, я був командиром машини. Ми вивозимо людей. Вони закріпляються на якомусь участку, і їм треба підвозити бика, продовольствие, міняти їх, других привозити, тих забирати. Це теж дуже важко буває, тому що стріляють завжди. Противник дуже хитрий і там не треба думати, що якщо ви захопили вже якийсь об'єкт, то він уже ваш. Питаються завжди відбити, контратакують, так що не так все просто. Я не знав про це, що в мене буде золота зірка. Я узнав, коли вже я був в Києві, в Маріїнському палаці, коли президент нагороджував цим званням. Я, чесно, думав, що це якась друга буде нагорода. Вона означає для мене дуже багато. Це подяка мені за мої труди, які я віддав за все це время. Тому що це дуже важка робота. І у нас, ну як сказати, дуже багато людей заробили таку нагороду. Ну вона просто до них не доходить. Є такі моменти, що людина якийсь там героїчний момент у неї був один, великий, і за це їй дали таку нагороду. А є люди, які виконують ці героїчні моменти кожен день. Вони йдуть туди, ризикуючи життям, виконують свої обов'язки, завдання бойові, повертаються, йдуть, їдуть. Це дуже важка робота.
Перші бойові завдання ми виконували на Херсонщині. І багато було і успішних завдань вже під той момент, як відступили за Дніпро. Закріпились ми вже тоді на березі Дніпра, це село Козацьке. Вони вже відступили повністю на ту сторону, це Каховське водосховище. Там у них стояв кулеметник, вони оттуда пострілювали періодично. Ну і на самому Дніпрі там плавні. І з плавні вони взагалі придумали таку інтересну. На маленькій баржі стояв танк у них. І от катер маленький такий витягував його з-за острова. Танк вистрілював боєзапас і швиденько затягував його. Це цей боєзапас вистрілювався по оцьому населеному пункту Козацьке. Вони не стріляли, бо ми стояли точками, по нас якби попасти було дуже трудно. Стріляли вони в основному по місцевому населенню, яке там жило. Завдання в нас були дуже прості. Нас виводять з Херсонщини і заводять на Бахмут. Там ворог був такий, що, як казали наші хлопці, що вони не здаються просто, бо їх і там розстріляють. Там ізначально був Вагнер. І вони там їх привозили просто пачками, кидали в ті окопи, через ті окопи вони вилазили на наші позиції. Дуже багато виїздів було, сотні виїздів, тому що сама піхота вона не може, ну як сказати, з такою великою навалою противника воювати. По поводу нічних кошмарів, ну, як вам об'яснити, я реально на даний момент не можу спати там, так як людина лягла, вечором заснула і утром проснулася. Я сплю там 40 хвилин, півчаса, проснувся, там, потім опять заснув, потім мені щось приснилося. Потім опять я проснувся. Це є такий сон у мене. Я не знаю, як інші сплять. Ну, реально сна нема. От я жив у цій країні до цього там 48 років. Правильно? Я ж в цій країні жив, правильно? В Україні. От 30 років вже жив при Україні. Ну, з 92-го року. Бо в 92-му році я пішов служити срочну службу. Я вже служив в українській армії. Бо я пізніше на рік пішов. Так вийшло, що я просто вчився і на рік пізніше пішов. І я прожив у цій країні навіть 30 років, наприклад, при Україні. Не було тут ні війни, нічого не було, да? Ну, якщо хочеш, іди роби, заробляй кошти там. Будуй будинок собі, купляй машину. Це ж не у всіх країнах можна так робити. Є ж, ви ж подивіться, що є країни, там Африка, вони взагалі шукають хліба кусочок. І просто що така ситуація зараз у мене. Деякі люди кажуть, а що мені ця країна дала? Країна дала вам спокій 30 років. 30 років. І за цей спокій зараз треба платити. От ми зараз платимо, що в нас ото був 30 років спокій. І ще, що було років 100 вперед спокій. Ми ж не можемо жити, от, наприклад, сусіду цей наш, да, Росія. Ми ж не можемо жити так, як вони. Ми ж по-другому хочемо жити, правильно? Ми хочемо вийти, наприклад, там, в парк, погуляти, якщо нам хочеться. А хочемо в тому парку плакат поставити, що там вкрав мер щось. Правильно? Чи губернатор. А я щось не бачу, що в Росії виходить в парк хтось там, сказав, що вкрав щось губернатор. Це не за президента, кажуть. Там за губернатора щось скажеш, то зразу міліція забере. Про президента там і мови нема. Там з пустим листочком вийшла людина і все вже. Вона вже в тюрмі сидить 3 роки. Ну, то ми в такій країні хочемо жити. Якщо ці люди хочуть жити в такій країні, які не хочуть захищати
Україну. Хай їдуть в Росію жити. Ну, там для них всі вже условия є. Значить, жити вони хочуть в Україні, захищати її не хочуть. А хто буде захищати? Ну, таких уже осталось, як ми там приходили, в нас вже можна пересчитати от в підрозділі на одній руці, понімаєте? Тому що люди, во-первых, вже хвороб дуже багато в людей. Тому що вже 2 роки воюють, хто 2, хто більше, хто около 2 років, хтось після поранення важких. Вони не зможуть самі це все зробити. Це треба якось вже долучатися до цього. Мені кажуть, та до мене додому прийдуть, я буду воювати тут з ними. Да ніхто вдома з ними воювати не буде. Дай Бог, щоб вони вспіли втікти. Я бачив, як в Бахмуті воювали. Ну, ніхто воювати не буде. Ви ж розумієте, що у Бахмуті, коли зайшли вагнерівці, вони кидали в підвали гранати, де сиділи місні жителі, ждали Росію. Якщо ви це не знаєте, то це там було. Ну, от вони дождалися руського міра, гранату в підвалу, в якому прятались. Ну, я не знаю, якось так. Якщо ти живеш в цій країні, тобі країна повинна дати безпеку і можливості, все. Все остальне ти робиш сам. Ну, будинок тобі ж ніхто не буде строїти, все. Кошти заробляти ніхто за тебе не буде. Ну, це моє лічне мнення, я не знаю, може воно неправильне, ну, я якось так живу. Після цього інтерв'ю я повернуся до своїх обов'язків, які виконую в Харківській області.